Рак легенів – це одне з найпоширеніших онкологічних захворювань у нашій країні. Ця страшна недуга забирає близько 9 тисяч життів кожного року. На ранніх стадіях рак легенів важко виявити. Втім, як дослідили вчені Американського товариства онкологів, помітити рак легенів на ранніх стадіях можна за допомогою сміху. Чи дійсно сміх може замінити основний метод діагностики онкологічних захворювань легенів, з'ясовувала моя колега Наталя Чинталян. Найпоширенішими симптомами раку легенів є кашель, задишка, мокротиння та інфекції, що дуже часто повторюються. А знедавна в цей список потрапив і сміх. На думку американських вчених, у людини, в якої розвинулась легенева пухлина, часто в області грудної клітини відчувається біль при сміху. Симптоми раку легенів, як правило, з'являються в міру прогресування захворювання. А це означає, що на ранніх стадіях зазвичай відсутні ознаки або симптоми. Однак важливо відзначити, що у деяких людей з раннім раком легенів дійсно є симптоми. Коли ви смієтеся, може з'явитися один з найбільш поширених симптомів хвороби – біль. Сміх – це надзвичайна здібність нашого організму. Він однозначно покращує наш психологічний та фізіологічний стани. Але не поспішайте довіряти статтям, практичний вплив яких ви не здатні оцінити в повній мірі, зауважують фахівці. Для того, щоб робити висновок і давати пацієнту рекомендації, ми, лікарі, читаємо узагальнення, читаємо метааналізи, читаємо протоколи, базовані на десятках тисяч статей. Це узагальнений колективний досвід прогресивних лікарів всієї планети. Найчастіше рак легень на ранній стадії протікає безсимптомно, чи симптоми проявляються не дуже виражено. Але якщо ви часто хворієте на інфекції, зокрема бронхіт та пневмонію, втрачаєте вагу і відчуваєте у грудях біль, який посилюється при глибокому диханні, кашлі або сміху, негайно зверніться до лікаря, радять і наші медики. Втім, схоже, що українці не поспішають дослухатися до порад лікарів, бо скептичні. І в таку ознаку раку, як біль під час сміху, не вірять. Послушайте, конечно, нет. Это все сказки. Вот так же, как и коронавирус, это все сказки. Можливо. Не перевіряв. Чесно кажучи, не знаю, бо я не особливо дивлюся новини і тому, на жаль, не можу дати конкретної відповіді на це запитання. Дієвий. За даними статистики, найчастіше від раку легень помирають курці. Куріння в кілька разів підвищує ризик раку легень. Що довше та частіше ви курите, то вищий ризик. Не тільки сигарети, а й сигари та люльки спричиняють рак легень. Пасивні курці також потрапляють в зону ризику. Рак легень теж можуть спровокувати забруднене повітря та навколишнє середовище. Куріння абсолютно чітко на сьогодні асоціюється з появою раку легень. Особливість у раку легені, особливість полягає в тому, що він виявляється дуже часто, особливо в нашій країні, він виявляється вже на пізніх стадіях, тоді, коли пухлина є достатньо великою, коли вона вже є розповсюдженою, і коли лікування не є таким ефективним, яким воно може бути на стадіях ранніх. Тож, аби попередити розвиток раку легенів, сміятися без відчуття болю замало. Заведіть собі звичку один раз у рік ходити на профілактичні огляди. Основний метод такої діагностики – рентгенологічне дослідження. Знімок допоможе виявити проблеми на ранній стадії. Лікарі рекомендують робити рентген щороку, особливо, якщо ви належите до групи ризику, наприклад, курите. Наталія Чинталян, Дмитро Боднюк. Новини. Правда тут.